Олег Радченко вмикає підігрів підлоги у своїй квартирі. Ну, коли виходимо на роботу, звісно, включаємо, тому що дуже дорого. Коли йдемо на роботу, вимикаємо, тому що дуже дорого. До 2000 виходить за електрику. Чоловік живе у 16-поверхівці по вулиці Новгородській. Каже, опалення в його помешканні на останньому поверсі кілька днів немає. На стінах і під віконнях пліснява, по вікнах тече. Під вибори були хороші батареї. Вибори пройшли, зразу все вимкнули. Трирічний син Олега у дитсадку. Ось він постійно ходить у байковому халаті, штанях, у капцях, тому що неможливо. Ледве теплі батареї і у квартирі Лариси Безрук. Пенсіонерка живе на 2 поверхи нижче. Каже, на ніч вмикає обігрівач. А що ж я буду мерзнути? Чоловік перехворів коронавірусом, йому не треба переохлаждатися. А це стояк опалення на 1-му поверсі. Дуже гарячий стояк. В мене на 14-му поверсі він ніякий. Дуже гарячий, спробуйте. Опалення в будинок подають з теплового пункту за кілька сот метрів. Чому батареї в квартирах не теплі, оператор станції не каже. На диспетчерську службу дзвоніть. Ні, начальник у них є. Немає начальника зараз. Начальник пункту Андрій Столяренко телефоном пояснює. Йде наладка системи зараз просто. Режими скакає туди-сюди. Не одна зависить, це ж якого теплоноситель дають. За словами Столяренка, пункт отримує тепло від котельні «Павлове поле». Речниця харківських теплових мереж Тетяна Чуйкова розповіла, батареї на верхніх поверхах холодні через ремонт дефекту на магістралі. Дефект зараз усувають. О 17-й почнеться заповнення системи теплоносієм і мешканців буде під'єднано до теплопостачання протягом 1-2 годин. Опалювальний сезон у Харкові стартував місяць тому. На ранок на сайті міської диспетчерської служби понад 500 заявок про проблеми із теплом. Тобто на холодні батареї скаржаться майже 10-та частина жителів багатоповерхівок. Дмитро Гребінник та Антон Калета. Новини на Суспільному. Харків.